той момент, де я хотів подякувати якраз всім, хто приймав участь в допомозі Україні. Це Міністерство оборони, це Міністерство закордонних справ, це Міністерство здоров'я. А також ми не повинні забути про те, що в нас ще є Латвійське посольство в Україні, яке теж дуже багато допомагає і про що ми багато що і не знаємо. І теж я хотів персонально подякувати пану Євгену Перебігіс за теж великий вклад, який він вносить якраз в ту допомогу, яка сьогодні необхідна в Україні. Я щиро дякую всім і дякую організаторам, Іван Володимирович. І все, дякую, слава Україні!